100 мільйонів доларів надасть американський мільярдер Джордж Сорос для допомоги борцям за права людини. Гроші направлять громадській організації Human Rights Watch. Ці кошти розраховані на використання протягом 10 років. Гадаю, чимало заможних людей підтримують мою ініціативу та подвоять суму. Найбільше грошей потрібно для використання у Європі, Латинській Америці та Азії. За цей рік Сорос уже пожертвував понад 700 мільйонів доларів на доброчинність. каже таким чином реабілітує свою країну в очах світової спільноти. Головним адвокатом у справі захисту прав людини були Сполучені Штати Америки. Проте країна втратила високі моральні цінності та пріоритети за часів правління Джорджа Буша молодшого. Нині я хотів би відновити її авторитет. Пожертвування на захист прав людей перші у грандіозній благодійній кампанії Сороса. Він заявив про намір до кінця життя віддати більшість своїх статків на допомогу бідним. Нині капітал Соросу оцінюють у 14 мільярдів доларів.